Я знаю, що завтра буде гендерпатія. Да, тебе туди не запросили. Бути вибув. Але я пропоную тобі поставити ставку і вибрати подарунки сьогодні для наших майбутніх кумів. Але я думаю, що це буде міні-бро. І тому я б хотіла вибрати робот-пилосос для того, щоб у Алінки було більше До речі, часу. мене схоже. Я думаю, що це буде Lil Sis. І тому я би хотів такий рожевий годинник. А я все-таки думаю, що це буде міні-бро. І тому, якщо вже тобі не подобається робот-пилосос, то тоді каву, машину для Алінки, Боді, щоб у них був заряд енергії. Давай краще навушники, щоб Бодя не слухав, як дитинка буде плакати. І що, і працював? Да, Багато, звичайно. усердно заробляв деньги. Да, своїм. Слухай. О, да, давай. Хай буде зарядна станція універсальна. Це розумно. В такі складні часи, я думаю, що це буде дуже хороший подарок для молодої сім'ї.